задля того, щоб заткнути Дубінську, який дуже не подобається Зеленському та Єрмаку, Татарову та Смірнову, Костяну, ДБС, Сухачову та Малюку. Використовують нещасних людей, мені здається, абсолютно, бо їх репутація буде зіпсована взагалі назавжди. Я цим буду опікуватися. Тому що приймати участь в цьому судилищі — це поставити хрест на своїй кар'єрі в прокуратурі завжди. І те, що я бачу, це те, що це намагання, от ми зараз її побачили в самому початку на виступу прокурора, що Дубінський щось зрозумів. Будь-що вони готові натягнути в матеріали кримінальної справи задля того, щоб довести винуватість будь-якої особи, яка критикує владу. Це, ну, до сталінізму вам ще далеко, шановні хлопці. А от до путінізму ви приблизилися впритул. Це саме ті мери, які використовуються в путінській Росії, з якою ми боремось. А ви їх зараз тут впроваджуєте в життя.